А чи знали ви, що саме 6 січня далекого 1745-го народився Жан Етьєн Монгольф'є, французький повітроплавець, винахідник повітряної кулі? 1833-го народився Степан Руданський, український поет, перекладач, громадський діяч, лікар, майстер гумористичного і сатиричного вірша, винахідник нового поетичного жанру в українській поезії – віршованої гуморески-співомовки. 6 січня 1846-го у Переяславському маєтку свого друга Андрія Козачковського Тарас Шевченко написав вірш «Заповіт». 1896-го відбулась прем'єра знаменитого фільму «Братів Люм'єр» «Прибуття потяга на вокзал Ла Сіоти». 1939-го у Берліні вчені Отто Ган і Фріц Штрасман повідомили про відкриття ділення ядер урану під дією нейтронів. Це відкриття допомогло зробити перший крок до використання ядерної енергетики. 1938-го народився Василь Стус, визначний український поет, перекладач, прозаїк, літературознавець, правозахисник, дисидент і політв'язень радянських часів. Саме Василь Стус – один із найяскравіших представників українського культурного руху 1960-х років. 6 січня 1992-го Україна встановила дипломатичні відносини з Аргентиною.